Науковці Інституту рослинництва імені Юр'єва удостоєні Державної премії України у галузі науки і техніки. Такою високою нагородою відзначена робота групи вчених із розробки наукових основ формування банку генетичних ресурсів польових культур України. Тобто інститут виконав державне замовлення і показав у світі, що ми стоїмо на рівні з усіма цивілізованими державами. Активна робота зі створення національного сховища генетичних ресурсів розпочалася в нашій країні на початку 90-х років, хоча в Інституті рослинництва вона триває вже більше століття із часів створення наукового закладу. На сьогодні національне сховище зразків генофонду рослин України нараховує 66 тисяч зразків польових культур, а всього в генетичному банку більше 138 тисяч зразків, зібраних з усього світу сільськогосподарських, лісових та декоративних рослин. Національний банк генетичних ресурсів рослин України уходить до 10 найбільших генбанків світу. Насіння, яке зберігається у банку, – безцінний матеріал для розробки нових сортів, пояснюють селекціонери. Є в сховищі і такі рослини, що вже не вирощуються або не зустрічаються у природі. А деякі, навпаки, знову викликають інтерес у сільгоспників після тривалого забуття. Клімат міняється, приходять нові зміни і потреба у насінні. От на сьогоднішній день така потреба виникла для нуту. Ось така культура є. Да, нут. Наша традиція не така велика в її використанні, а на експорт. Це дуже цінна сьогодні культура. І посухостійка у Центральній Азії, в Західній, в Індії. Це основне джерело рослинного білка. Науково-методичне керівництво і координацію роботи з формування та ведення генбанку рослин здійснює Національний центр генетичних ресурсів рослин України. Частина української насіннєвої колекції, більше 2,5 тисяч зразків, зберігається відтепер у всесвітньо відомому Свальбардському насіннєвому сховищі в умовах вічної мерзлоти. Наш центр генетичних ресурсів України виграв грант по закладанню на дублетне збереження унікальних зразків, які сьогодні зосереджені в нашому центрі. Це перша державна премія в історії Інституту рослинництва та заслужена оцінка роботи усього колективу наукового закладу, який вже більше століття вносить величезний вклад у розвиток вітчизняної селекції та збереження зеленого світу нашої планети. Головне те, що ми відчуваємо кожен раз, кожен рік, вплив джерел, які накопичені в центрі, в селекційну практику. А селекційна практика показує, що кожен рік – це прибавка врожаю, стабільність зернового господарства, і не тільки зернової, олії жирового комплексу, і по іншим культурам. Так що користь дуже велика, і я думаю, що не зря держава на це в кінці кінців звернула увагу і представила цей доблесний колектив до нагороди.